Всім привіт, хто мене знає. Хочу передати вам привіт з гарячої точки. За законами математики мінус доля на мінус час. Небо ритма ритає солдатики, небо ритма ритає по вас. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився зірки з печер. Нерозкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано збиті сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ритма, диким полем гірчить полин. Я знаходжуся зараз на околиці Донецька. Ми гідно тримаємо оборону, повідаємо їх крупнокаліберною артилерією, палимо їхні танки і відсікаємо піхоту. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і ще. Так лягло згідно правил. Зараз основна задача, щоб ви всі там згуртувалися. Особливо передаю привіт мікрорайону Курківці. Ще чекають вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новин. І виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. І нічого крізь сльози не видно, і біліє натріснута вінь. Нас все добре, ЗСУ тримає фланги. Нині небо ридає ритма, зі свічок спливає віск. Вже за все перед Богом прощені, линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля. Будьте гідними громадянами України. Слава Україні!